Ми з вами вже говорили про те, кого ми шукаємо. А тепер поділюся з вами ще одним запитанням. Навіщо в наш час вивчати іконопис? Бо комусь може здатися, що сьогодні, в епоху інтернету, штучного інтелекту, де є безліч фотографій, ікона вже не настільки потрібна. Але це зовсім не так. Бо ікона – це не просто картина. Це образ, який веде до живого Бога. Це вікно у вічність. Це слово, яке промовляє без слів. Сьогодні, як ніколи, світ потребує справжнього. Тиша, молитва, увага до деталей, справжнє мистецтво, яке не кричить, а навпаки, вчить дивитися глибше. Іконопис вчить не тільки писати, він вчить терпінню, смиренню, вмінню довіряти Богу у праці. Саме тому ми запрошуємо вас не просто навчитися техніки, а навчитися бачити світ так, як бачить його церква, у світлі віри, любові і вічності.